Пам'ятаєте надзвичайне перевтілення пенсіонерки Надії Кайгородової за ініціативи психолога Ольги Мельник, яку підтримали майстри б'юті-процедур нашого міста. Тепер вони чаклуватимуть над Людмилою Лєсніковою. І перший етап перевтілення вже завершено. На другому поверсі торгівельного центру «Мінськ» в магазині Тетяни Підлісної разом зі стилістом Тетяною Юдіною жінці підібрали нові модні луки, в яких вона дефілюватиме в останній день проєкту. А ми поцікавились, чи не втомилася пані Людмила від цього непростого процесу. Та що для неї участь у проєкті? Власне, чи не втомилася від самого процесу перевдягатися стільки разів, приміряти кучу образів? Не втомилася, було дуже цікаво і неймовірно вражена. Можна, ще було б тільки жарко дуже. Сьогодні ви обрали новий для себе образ в плані одягу. Поділіться враженнями і чого очікуєте від участі в проєкті? Ой, навіть не знаю, що сказати. Ну, очікую, що змінюся, що ніхто не взнає. Ну, по життю у мене більш спортивний образ. Тобто, одягаю, да, в одязі. Все спортивне. На низькому каблуку. От. Ну, так побачимо. Може, плаття підійде яке. Наскільки вам наразі потрібно це перевтілення? Тому що у Олі було багато претендентів, вона обрала вас. От як ви вважаєте, наскільки воно важливе це для вас? Ну, мабуть, треба щось міняти в житті, перевтілитись. А взагалі подібні проекти бачили по телебаченню. І як думаєте, що, наприклад, зміниться там у зачісті, можливо, якось, чи макіяж, які у вас, можливо, є ну, пропозиції або побажання до наших майстрів? Ну, я так думаю, що майстри самі зроблять те, що потрібно. Нову учасницю проєкту, так само, як і Надію Кайгородову, чекають перукарі, майстри манікюру, косметологи, бровісти. Після зустрічі, з якими у фіналі, стиліст-візажист Олена Пугач подарує Людмилі нову зачіску та приголомшливий макіяж, що зроблять новий образ завершеним. Ми ж слідкуватимемо за кожним процесом і покажемо вам результат.